Доброго дня всім учасникам нашої сьогоднішньої дуже приємної події. Дуже радий, можливо, погано, що всі не вміщуємося, так, в залу, але з іншого боку, це дуже приємно, що нас дуже багато сьогодні гостей, батьків, наших вихованців нашої школи. І дуже приємно, що дуже приємна подія, власне, відбувається сьогодні. Ми раді вітати батьків, вихованців нашої школи, тренерів нашої школи, раді вітати директора школи Андрія Коротаєва, президента клубу Волинь, головного тренера Віталія Костяна, а також голову управління фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк», Олександра Віталійовича Тростенюка, кандидата на посаду Луцького міського голови. Сьогоднішні наші події, знаменні події, адже ми підписуємо меморандум про співпрацю між дитячою школою Волині та фондом «Новий Луцьк». Я хотів би спочатку дати слово нашому директору школи Андрію Коротаєву, колишньому футболісту Волині і людині, яка опікується школою. Власне, хочу готово. Добрий день, шановні батьки, тренера, наші діти, які вас займаються футболом, представники фонду, дякую, що ви прийшли. Президент клубу Віталій Володимирович Парсянович. Перше, я хочу почати з того, що, на жаль, стільки років, я вже на четвертий рік в клубі, директор школи, за весь період нам ні міська рада, ні міські депутати ніколи не йшли на згоді. Ні одного турніру нам не реєстровували. Фактично ми виходили з того, що нас просував Юрій Петрович Палець, і ми турніри, на збори їздили, ми їздили за счет Палиці Юрія Петровича. Зараз ситуація корінним образом помінялася. Дуже дякую Олександру Віталійовичу за те, що ви взяли під опіку нашу дитячу школу. Кардинально все міняється, зразу видно, що люди на своєму місці. Я вчора вже почалося будівництво на майданчику, де ми граємо на Україну, наші ігри проходять, ЮФЕ по вищій лізі, на вулиці Булинській, в інтернаті. Сьогодні вже повністю почалися роботи, розширяється стадіон, будуються лавки для вболівальників, для батьків, щоб там вже не буде стояти, як раніше, лопати під дощем. Буде там мінімум 200 місць, все буде під накриттям. Так що люди на своєму місці і дійсно займаються розвитком футболу, розвитком спорту, міста Луцька і області. Дякую, Андрію. Доброго дня. Андрій Олексій сказав, що, в принципі, все, що можна було сказати, додавати на стадію до домовленості. Я хочу подякувати і від себе їм, особисто, Андрію Олексійовичу, Віталію Володимировичу. Я думаю, що більш настирних, я так скажу, людей, які більше вболівають за дітей та дитячих футболу, за спорт і за здоровий спосіб життя, за всі роки, що працює фонд, нас не було. Ну що Віталій Володимирович, що Андрій Олексійович, ми намагаємося підтримати і всі проекти, і все, що вони приносять, ми фактично все фінансуємо, у них є маса аргументів, чого треба це зробити. Треба то треба зробити. І ми ніяк не вдається зменшити це фінансування. Треба стипендії 20. Діток обдарованих. Давайте 10, ні, треба 20. Давайте 15. Давайте 15, але треба 20. Це дуже приємно, ситуація дуже цікава. Але приємно констатувати те, що це все дійсно йде на користь. Йде на користь, воно результати видно одразу. І мені самому дуже приємно розуміти те, що діти займаються, підлітки, хлопці займаються. Тому що я неодноразово кажу і повторюю, сам люблю спортом. Займаюся постійно, я не граю футбол, грав футбол, любительський футбол, як всі діти. От у нас там мені сьогодні 38 років, і 20-25 років назад особливо зайнятися не було, чи комп'ютер не було, навіть телевізора не було, пам'ятаю такий час. І всі грали літо в футбол, зимою в хокей. І насправді дуже приємні спогади, дуже добре це було для загального, для фізичного розвитку, для дисципліни. І це були такі перше розуміння роботи, командної роботи і командної гри. Як і футбол, так і хокей, так і обидві спорту. Тому я дуже радий, мені приємно, що є молодь, яка цікавиться. Я дуже хотілося б, щоб те, що відбувається сьогодні, і кожен з них, щоб здобув успіху і в професійному футболі, і щоб Луцьк, Волинь і Україна могла гордитися, пишатися вами.
І дуже радий ще раз, і хотів би, щоб ви це усвідомили, розуміли і цінували і Віталія Володимировича, і Андрія Олексійовича, тому що мало є таких людей, мало є таких тренерів, які фактично на ентузіазмі вискрибають, вишукують всі можливості для того, щоб дати вам можливість знову-таки реалізовувати свої бажання, реалізовувати свої задуми, от, і просто отримати задоволення. Я сподіваюся, що те, що ви робите, це теж дуже один із великих таких плюсів. По-перше, спорт. От, а по-друге, це те, що вам приносить задоволення. Так що всього бажаю найкращого, успіхів. Зараз ми підпишемо тут цей трошечки кабальний меморандум. Але ж я підпишу задоволення, насправді. Я думаю, що від своїх зобов'язань ми не відмовимося. До 20-го року трошечки довго. Вже давайте, може, на рік підпишемо. На рік це добре, але давайте до 20-го року. Відчуваємо реальність ситуації, де моменти відбуваються позитивні, і вони вирішуються з людьми, з представниками, з керівництвом фонду «Новий Луцьк», які представляють нові тенденції керівництва, розвитку, розбудови і ініціативи, можна сказати, різних напрямків соціального життя лучан підтримуються, розуміючи, що це треба. Фонд «Новий Луцьк», він не тільки футбол, щоб ви знали, що парцяни так і колеги мої з футбольного клубу приліпли до фонду «Новий Луцьк» чи до системи Ігоря Петровича Павлиця, що ми хочемо щось. Ми хочемо, щоб це зовсім непроста справа, як футбол і весь і спорт високих досягнень, куди крокує широкими масштабами фонд. Ви бачите стадіон, по області почали розбудову в місті Луцьку. Я їжджу по всім містам України і ніде такого не бачу, повірте. І це ж робилося, це не робилося під текст виборів мера. А просто ситуація сама склалася так, що Олександру Віталійовичу запропонували люди, і Ігор Петрович Палиця, і ми, що він, людина, розуміючи ситуацію, швидко реагує, швидко приймає рішення і вирішує питання. Нема такої тяжби. От ми колись вирішимо, от будуть кошти, як в нас в органах самоврядування, в обласних і міських пишуть, на яких відношення, на яких заявах людей до здійснити якусь допомогу людям, організаціям. От при наявності коштів ми вам щось вирішимо. Люди ходять днями, неділями, місяцями, роками, нічого не йде. А колись забули, всі поклали. Якби майстри спорту по відписках. А зараз ми відчуваємо, що напрямок футболу, наприклад, теж можна було б сказати, як влада, яка може 77-е питання. Нема такого. Футбол так футбол. Завтра приходять люди, бабусі, приходять і спортсмени інших видів спорту, тренера. І теж розумно аналізується ситуація і йде допомога. Робиться конкретно і реально. Тому нам приємно, що наші питання теж входять в цю швидку і розумну таку ситуацію. Що нам не тяжко об'яснити серйозним людям, які хочуть зробити справу краще, ніж вона є. І більш гарантовано, і більш надійно. Тому чим більше надійних людей, тим більше розумних людей в нашому місті, тим більше в нас перспективи
і в футболі теж. Бо це справа не зовсім проста. Головне, що тут перекривається два питання. Питання розвитку футболіста-професіонала, який повинен стати на високий рівень і дійти до рівня збірної. У нас такі цілі, не просто грати. Друге питання – виховати серйозно, розумно, чесно, солідну людину для суспільства і здорову, в першу чергу, яка могла бути калорійною фігурою для, теж можна сказати, розвитку нашого міста, які займуть своє місце, що людина здорова, людина інтелектуальна, вона займе гідне місце в житті нашого міста і буде робити розвиток. Покращувати зовнішні і внутрішні проблеми рішати міста. Тому це, я думаю, враховується, тому що реакція моментально і позитивна. Щодо специфіки питання, то можна сказати, що наші діти більш якісно відчують увагу. Тому що в нас є група футболістів, десь 15 чоловік, які ще навчаються в школі, а вже дістають стипендію з футбольного клубу «Воли». А зараз ми дістали можливість збільшити ці стипендії нашим гравцям, які отримали від футбольного клубу «Волинь», який теж знаходиться під опікою Ігоря Петровича Палиці. І фонд зі своїх можливостей, відкоректувавши свої моменти, вирішив допомогти фінансово нашим ще молодшим хлопцям, тому що туди ми включили дітей 99-го року, які зараз випускаються, 2000-го року, 2001-го і 2002-го. Зараз в нас молодші групи грає 2000-й рік, старший в парі виїжджає 2002-й рік. І 2001-й, і 99-й. Кому, хто не мав стипендії, зараз будуть мати. І це мотивує хлопців відчути професіональне ставлення до їхньої праці. Ми знаємо, є хлопчики, які доїжджають з Ківерець, які доїжджають з Рожич кожен день на тренування. Батьки виділяють кошти, якби мовчки. А в нас система така, що ми не стараємося не брати, і взагалі у нас існує заборона брати з батьків кошти. Тому ми повинні маємо можливість компенсувати хоч дорогу, якісь великі гроші не можна давати, бо ми змарнуємо психіку футболіста. До великих грошей професіонал дожити потихеньку. 500 гривень, 600, 700, 1000, 2-3. Від якості гри, від якості його розвитку і відношення до своєї справи. Якщо він буде робити все правильно, нормально, слухати тренерів, не всі будуть футболістами, зато другу частину ми поповнюємо повністю, виховуємо повноцінну людину для суспільства. І нам набагато легше і ефективніше працювати буде з допомогою матеріальної сторони, яку сьогодні нам оказує фонд «Новелу». І в особі Олександра Віталійовича це конкретно. Тому, я думаю, ви будете думати 15 числа, як правильно жити. Дякую. Найприємніша зараз буде частина для наших юних футболістів і дітей. Наталіч, прошу вручення вже вас зараз. Здравствуйте, я ж не представник фонду, але я вас прошу. Давайте разом. Сертифікат стипендіата фонду «Ігоря Палиці Малорук» виданий Бурським дитячим медичним школи «Волинь» Ванючку Владиславу Михайловичу. Максимчуку Дмитро Сергійовичу.
Мельничуку Дмитру Юрійовичу. Всі наші стипендіати, гроші.